Стратегія розвитку міста – це дороговказ, важливий інструмент трансформації населеного пункту відповідно до викликів сьогодення та план на перспективу. Фактично, цей документ є фундаментом для розвитку і життя міста. У Смілі відбулось перше засідання робочої групи щодо його формування. Це дійсно документ, який повинен у нас бути на виході, по якому ми повинні жити, ну, по нашим прогнозним планам, до 2027 року. З 2021 по 2027 рік перед нами стоїть завдання розробки стратегії нашого міста. А від цього документу ми вже рухалися далі і розробляли ті програми, які на сьогоднішній день діють в нашому місті, які ми обіцяли і депутатам, і громадськості, що ми в січні не повернулися до них, в лютому, можливо, в березні повернемося до їхнього перезатвердження тих програм, які на сьогоднішній день є. Стратегія розвитку Сміли буде результатом широкого діалогу та співпраці різних партнерів. До розробки будуть залучені жителі міста, представники громадських організацій, влади, депутатського корпусу, ділових кіл, підприємців, освітян, науково-експертного середовища. Координатором формування стратегії розвитку Сміли виступає управління економічного розвитку. Цей документ – це дороговказ, фіксація напрямків для покращення комфорту життя у місті. Це комплекс заходів і дій, які в результаті повинні привести до покращення життя наших смілян, до покращення їхнього комфорту і, відповідно, до підвищення рівня життя наших сусідів, наших смілян загалом. Тому, хай би якби це не високопарно звучало, але я вважаю, що роль і функція місцевої влади любого рівня – це забезпечення цих показників, про які я вам тільки що сказав. Тому стратегія – це є неформальним документом. Без цього пакету заходів, без цього документу стукатися за якимись коштами навіть немає сенсу. Перше питання вам зададуть, чи є у вас стратегія. Хотів би, щоб, шановні колеги, ми звідси вийшли заражені ідеєю і по-доброму, щоб ми захворіли цією ідеєю і розробили цей документ якісно. На засіданні говорили як про перспективи, так і про реалії. Наразі планувати розвиток Сміли дуже важко, зазначив міський голова, адже маємо два комунальних підприємства, що знаходяться у критичному стані. Говорити про якісь перспективи розвитку, маючи економічний тягар за спиною, дуже важко. Звичайно, треба вийти сьогодні хоча б на нульовий рівень, розпочати з чистого листа діяльність нашого підприємства КП «Водгео» і «Сміла Комунтеплоенерго», потім говорити, тому що нікому це не секрет, що заборгованість цих комунальних підприємств перевищує половину нашого загального бюджету міста. До формування стратегії розвитку міста поставляться дуже серйозно. Це не робота для галочки, адже від цього документу залежить багато подальших процесів. Якщо у нас буде дієва стратегія, дієві програми, які будуть відповідати нашій стратегії міста, ми зможемо під любу програму, чи то буде ДФРР, чи то буде соцекономрозвиток, чи, можливо, якісь інші грантові кошти через громадські організації. Чому до цього часу мало цим користувалися владці Сміли? Бо не мали саме чіткого розуміння, як і в яких напрямках розвивати місто, зазначалось на нараді. А шансів є безліч, треба лише шукати. Великий плюс у Сміли є той, що ми мале місто. Грантові всі кошти, які сьогодні виділяються для малих міст України. Це, з одної сторони, великий плюс, яким ми не користуємось. Да? Ми спілкувалися з деякими представниками від громадськості, що в нас, можливо, немає дієвих громадських організацій, які б уже участвували в тих чи інших програмах по залученню коштів. Ми готові, ми відкриті, чесно, відверто, співпрацювати, працювати і все робити для нашого міста. Чи то буде через громадські організації, чи то буде через виконавчий комітет. Термінів для розробки стратегії міста поки не визначають, але твердять, треба отримати цей документ якнайшвидше. Робоча група визначена. Вона розділиться на три підгрупи відповідно до трьох основних напрямків. Розпочнуть з аналізу господарської діяльності міста, щоб знати, з чого стартують. Якщо ми зробимо цей SWOT-аналіз, тоді вже нам буде зрозуміло, до чого йти. Ну, я думаю, що всі розуміють, що SWOT-аналіз – це сильні сторони, слабкі, це можливості і це ризики. І якщо кожна група розробить саме цей SWOT-аналіз, далі на наступному засіданні ми вже можемо конкретно, кожен з нас,
висловити своє бачення того чи іншого питання. Вже на першому засіданні звучало чимало пропозицій та побажань щодо формування стратегії міста. Далі вже будуть вивчати все це в процесі діяльності робочої групи. В планах і опитування громади щодо їх бачення розвитку Сміли, і залучення експертів, обов'язково громадське обговорення положень цього документу. Адже стратегія розвитку міста визначає не на короткі терміни, а на перспективу, яким воно має бути і як цього досягти. Сама стратегія буде розділена умовно на три напрямки, а саме це реальний сектор економіки, тобто підприємництво і великий, і малий бізнес. Так? І другий напрямок – це гуманітарна сфера, соціальна так звана. І третій напрямок, я би назвав його сфера ЖКГ. Ефективно спрацює робоча група, від цього залежить і дата видачі цього документу на гора. Тому що він необхідний нам, він є своєго роду дорожньою картою для розвитку нашого міста, громади, територіальної в цілому. Активну участь у розробці стратегії буде приймати, я сподіваюся, і громада міста через соціологічні якісь опитування, анкетування. Також будуть приймати участь громадські організації, сподіваємося на їхні конструктивні ідеї, на їхні пропозиції. І дуже приємно було почути масу цікавих ідей і думок по розвитку нашого міста. Насамперед, це те, що міський голова задав тон у розробці стратегії економічного розвитку. І вірю в те, що ми її вдало розробимо і також вдало будемо реалізовувати в майбутньому.